10 ранку. Актова зала Хмельницького комунального підприємства «Електротранс». Сьогодні тут обговорювали зміни в транспортній мережі міста. Виконувач обов'язків начальника управління транспорту та зв'язку Хмельницької міськради Сергій Шепурев розповідає, автобусний маршрут номер 31 хочуть скасувати. Ми проводимо одне скасування тільки одного маршрута, це 31-й, він у нас був запроваджений з вулиці Кармілька до вулиці Свободи. Проте даний маршрут не прижився, натомість вулицю Кармілька обслуговують автобусні маршрути 29А і 49А. Та додає, автобусні маршрути номер 25 та 25А планують доповнити новим розкладом. Табільний маршрут – це 25 і 25А. Для того, щоб більш-менш втримати економічне становище даного маршруту, ми запроваджуємо додаткові графіки, які будуть курсувати через графік. Один графік буде йти по вулиці Героїв Майдану, наступний графік буде йти по вулиці Подільській. Це для того, щоб збільшити трошки пасажиропоток. Ці автобусні маршрути знаходяться в підпорядкуванні товариства з обмеженою відповідальністю «Хмельницьке таксі». Ми намагались отримати коментар від представниці цього товариства Валентини Мороз, та коментувати вона відмовилась, поки до кінця не скоригують графіки. Хмельничанин Максим Горький каже, розкладом руху громадського транспорту незадоволений. Найважче по місту діставатися – це в пізній час, мікрорайон Ружична. Водії зовсім не хочуть туди їхати. І маршрутки буквально їздять до 9-ї години, далі тільки таксі. От, наприклад, від нашої сторони, Зарічанської, дуже тяжко, незручно добиратися до ЖД вокзалу. У нас ходить 24-й, але він завжди забитий. В нього дуже тяжко потрапити. А якщо можна потрапити, то ти будеш тако стояти. І би тих 24-х, наприклад, більше трошки пустили, я думаю, що це, по-перше, піввигодно було, бо людей у нас дуже багато. Він йде аж з Ілістри, аж туди на книжки всі. От, ну і хочу сказати, от з нашого району немає нічого, ну 32-й тільки ходить на обласну лікарню, і то він об'їжджає все місто. Якби ще був десь через ЖД вокзал був якийсь би маршрут, теж було б дуже хорошо. Окрім зміни існуючих графіків, обговорювали новий автобусний маршрут номер 2А, який курсуватиме зі сполученням вулиця Північна – Ракове. Наразі він затверджений, каже Сергій Шепурев. Нові зміни до маршрутної мережі на розгляд виконавчого комітету Хмельницької міської ради планують внести до кінця цього року. Вікторія Зелінська, Олександр Горішевський. Новини Поділля. Центр.